Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. У Всеукраїнський день пам'яті кіборгів кореспонденти новин поспілкувалися з тернопільськими бійцями, які у 2014 році обороняли Донецький аеропорт. Четверо осіб з Тернопільської області зареєструвались на сертифікацію вчителів початкових класів. Туристичний податок тепер залежить не від вартості житла, а від мінімальної зарплати. Хто встановлюватиме тарифи, з'ясовували наші кореспонденти. 25-річний кіборг із позивним «Маестро», уродженець Копичинців Ярослав Гавінець, пішов в АТО у 2014-му. Служив у складі 80-ї бригади Збройних сил України, у складі добровольчого підрозділу обороняв Донецький аеропорт, нагороджений орденом «За мужність». Про свою історію він розповів новинам сьогодні у Всеукраїнський день пам'яті кіборгів. Коли розпочали масований штурм аеропорту, Ярослав Гавянець разом з 20 бійцями свого підрозділу допомагав обороняти новий термінал. Ми в ніч з 13 на 14 січня прорвалися на новий термінал і почали відбивати штурм. Саме сьогодні, 16 січня, у нас був бій, який тривав близько 20 годин. Ми мали досить багато поранених хлопців, загинувших, ми були в оточенні, і нас ми так відбивали атаки до 20 січня, поки Донецький аеропорт не підірвали. Вони на першому поверсі були, заклали вибухівку і розвалилися, повалилися всі перекриття, всі поверха. Хлопці, які були, провалилися на перший поверх, їх накрило бетонними плитами інших поверхів. Ярослав Гавянець розповідає, аби врятувати поранених товаришів, довелося піти в полон. Багато ранених померло від втрати крові. І зранку 21 січня наш старшина, командир, сказав, що треба йти домовлятися, щоб вони нам дали зелений коридор, щоб ми вийшли, звідси забрали ранених. Він вийшов до них на переговори. Вони поставили умови, що вони нас не відпустять на свої позиції. Якщо ми хочемо спасти ранених, то мусимо здатися в полон. Ось кадри, на яких видно, як Ярослав Гавянець разом з іншими товаришами потрапляє у полон до сепаратистів. У неволі 2 тижні. Завдяки батькові його звільняють одним із перших. Кіборги, це ви? Батько зробив звернення до Захарченка, що він хоче сам вирішити мою долю, що навіть готовий поміняти себе на мене. Захарченко побачив це відео в інтернеті і вирішив мене віддати в знак доброї волі за такий вчинок батька. Сепаратисти хотіли показати, що вони готові на переговори щодо обміну військовополоненими, тому вони мене віддали так в знак доброї волі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Ще один тернополянин Юрій Заблоцький з вересня 2014 року до квітня 2015 перебував у Пісках за 600 метрів від злітної смуги Донецького аеропорту. На той час селище було опорним пунктом українських сил. Через нього захисникам аеропорту постачали зброю. Там здійснювалася ротація бійців. На війні Юрій Заблоцький 52 місяці. Служить у 5-му окремому батальйоні Української добровольчої армії. До того – директор з будівництва на провайдерській фірмі. На початку осені 2014-го потрапив у селище Піски. Якраз тоді активізувалися бої за Донецький аеропорт. Нам до злітної смуги від наших позицій, це було 600 метрів.
Ми відпрацьовували вся війська, вся важка техніка, яка рухалася з наступом на термінали, ми мусили відпрацьовувати. Позиція в нас була така, що ми навіть не знали, чи прилітають наші гради, чи ворожі. Буквально все треба було вивчати на ходу, ніякої літератури, щоб навчитися, не було. Це просто от військових, хто що знав, там пробували по телефону дзвонити. На той час це реально, хоч там стояли і 3-й полк спецназу, і 93-я бригада, але всі функції головні оборони це виконували виключно добровольчі батальйони. Про те, що українських військових, які захищали аеропорт, назвали кіборгами, Юрій Заблоцький каже, дізнався вже в мирній Україні, коли приїхав у відпустку в листопаді 2014-го. На одному з російських військових сайтів згадувалася історія про те, як загнали українців в підземні ходи під аеропортом, залили туди всякими відходами. Потім пише, що українці вилізли десь під Авдіївки, вернулися, загнали в ті самі підземні ходи вже їх. І через тиждень виміняли їх на 3 тонни тушонки сепаратистам. Це не люди, це кіборги. От для нас це було смішно історію почитати і забути. А виявляється, воно от, термінологія трансформувалася в український якийсь позитив. Деякі речі з війни Юрій Заблоцький передав у фонди Тернопільського краєзнавчого музею. Окремі представили в експозиції про АТО і ООС. Ящик для боєприпасів, бронежилет, бронепластина. Чоловік каже, важливий експонат з війни носить собою. Це планшет. Вони поставили програму. Переглядаючи, дивлюся, якесь відео є на планшеті. Я відкриваю відео. Це є вітання студентів Києво-Могилянської академії. Вони зібрали свої кошти, купили цей планшет, передали в армію СОС, вони поставили програму, і після того цей планшет потрапив на війну. У мене дочка вчилася в Києво-Могилянській академії. Я в такі випадки не вірю. Це не є випадок, що саме в мої руки потрапив від студентів Могилянки цей планшет. Отака от історія. Юрій Заблоцький показує нагороду за оборону Донецького аеропорту, яку отримав у серпні 2015-го. Марта Жураваль, Андрій Прокопів. Новини. Бої за Донецький аеропорт між українськими військовиками і проросійськими бандформуваннями і російськими військами розпочались навесні 2014-го. Протистояння за Литовище тривало 242 дні. Українські армійці обороняли аеропорт і тоді, коли вже майже впала диспетчерська вежа, де були їхні позиції. В останні дні протистоянь з 19 до 20 січня загинуло 58 армійців. Загалом загиблих, за даними Міністерства оборони, понад 200. Рішення відводити українські сили ухвалили 21 січня, коли і старий, і новий термінали Донецького міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва були повністю зруйновані. Серед військових, які боронили Литовище, близько 15 бійців з Тернопільщини. З них загинуло 4. Першим був Володимир Трух з Жабинців Гусятинського району. Він загинув 17 січня. Завтра у селі бійця вшанують його пам'ять. О 10-й годині розпочнеться панахида за Володимиром Трухом у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Після відправи рідні близькі бійця підуть на кладовище до його могили. Наші кореспонденти робитимуть про це матеріал. Дивіться його завтра у випуску о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Ще двоє бійців – Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокриниці Кременецького району загинули 20 січня. Ігор Римар із Стрибухівців Бучацького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Також у боях за Донецький аеропорт травми отримав Віталій Зварич із Заліщиків. І ще двоє бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва Зборівського району і Ярослав Гавянець з Копичинців Гусятинського району, повідомила прес-секретар обласного військомату Олена Величанська.
Сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для реєстрації на сертифікацію вчителів початкових класів від Тернопільської області подали заяви 4 осіб. Квота карток заяв для Тернопільщини – 34. Найбільшу квоту реєстраційних карток заяв має Одеська область – 71. На сьогодні там подали 22 заяви. І найменша квота у Чернігівській області – 25. Подано 8 заяв, повідомив заступник міністра освіти і науки України Вадим Карандій. Зазначу, реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів – пілотний проект і участь у ньому добровільна. Загалом участь у цьогорічній реєстрації може взяти 1000 освітян з усієї України. Сам процес сертифікації передбачає 3 етапи. Перший етап – це проходження оцінення професійних компетентностей, які будуть здійснювати експерти під координацією Державної служби якості освіти. На другому етапі особа, яка сертифікується, має пройти незалежне тестування. І третій етап, одна із складових цього всього, є самоаналіз самого педагогічного працівника, який надає за певною формалізованою структурою, а також додаткові матеріали, які бажає подати сам претендент на сертифікацію, щоб показати свої найкращі сторони, свої переваги для того, щоб здобути відповідне визнання. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримає відповідний сертифікат і зможе зарахувати успішне проходження сертифікації замість атестації з підвищенням на одну кваліфікаційну категорію та отримати 20% надбавку до заробітної плати, розповів заступник міністра освіти і науки України Вадим Карандій. Він також прокоментував, чому у сертифікації можуть брати участь лише 1000 осіб і чому тільки вчителі початкових класів. Вся справа в тому, що це пілот. Я вже про це сказав. Тобто ми зараз пілотуємо саму концепцію, як ця сертифікація має відбуватися. Ми не розгортаємо її досить широко, а лише проводимо цю роботу лише на 1000 педагогічних працівників. Цього буде достатньо для того, щоб подивитися, наскільки технологічно, організаційно це може здійснити, наскільки це може працювати. Ну і наразі те, що сертифікацію інших педагогічних працівників також потрібно готувати як окремий процес. Якщо говорити про поширення сертифікації на інші категорії, я маю на увазі предметні, от вчителів-предметників, тут більш складніше питання, тому що це потребує розробки відповідної нормативної бази. В першу чергу потрібно, щоб були розроблені відповідні професійні стандарти вчителів. Наразі такий професійний стандарт існує лише один – це вчителя початкових класів. Зареєструватись на сертифікацію можна буде на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з 15 січня до 1 лютого 2019 року включно. Вчора наша Анжела Шова побувала у Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука і поспілкувалась з вчителями початкових класів. Далі у сюжеті. Ольга Зучко – вчитель початкових класів школи-ліцею номер 6 Тернополя. У неї 37 років педагогічного стажу. Чула про реєстрацію на загальне, на сертифікацію. Це щось подібне нашій атестації, наскільки я зрозуміла. Це тільки 1000 вчителів мають того року початкових класів взяти участь в такій сертифікації. Ну, люди хочуть себе попробувати, оцінити. Я вважаю, що це нормально. 20% до зарплати плюс. Ну, я минулого року тестувалася, тому поки що не збираюся приймати участь в сертифікації, а там як життя покаже, як буде. Вчитель початкових класів цієї школи Людмила Заверуха має 19 років педагогічного стажу. Я буду реєструватись на сайті про сертифікацію вчителів і, звичайно, якщо я попаду у ту тисячну кількість, то це буде добре, тому що як би там не було, але і 20% надбавки в зарплаті, і підвищення категорії – це теж важливо для кожного вчителя. В Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука 20 вчителів початкових класів. Про початок реєстрації на сертифікацію адміністрація школи педагогів повідомила.
чи будуть вони реєструватися, вони вирішують самі, вони можуть нас поставити до відома, можуть і не ставити до відома, тому що це є справа персональна кожної людини. От середня заробітна плата, тобто це від посадового окладу буде залежати 20% надбавки в межах 4500-4600 гривень. От відповідно це 800-900, там 1000 гривень в місяць буде підвищення заробітної плати, тому що береться чистий оклад. Разом з тим стримує ще не стільки ця мала кількість учасників, а те, що потрібно здавати буде матеріали певні для сертифікації. І всі думають, що це дуже багато і такі складні матеріали, які потрібно було років з 5-6 тому здавати на атестацію. А це набагато простіше. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Результати сертифікації будуть відомі у грудні 2019 року, повідомив заступник міністра освіти і науки України Вадим Карандій. Не від вартості житла, а від мінімальної зарплати. Тепер залежить туристичний податок. З нового року його рахують за новими правилами. Однакову суму в одному і тому ж місті змуситимуть платити і мешканці п'ятизіркових готелів, і бюджетних хостелів. При цьому іноземцям туристичний податок обійдеться дорожче, аніж українцям. Як і хто встановлюватиме тарифи, якими можуть бути наслідки нововведення? Інна Мельник розбиралась. Одеса, хостел «П'ятниця». Вартість двомісного номера тут від 400 гривень, койко-місце в кімнаті коштує від 150. Власник цього та ще більш як 20 хостелів і готелів в Одесі Артур Лупашко розповідає, як із новим податком можуть змінитися ціни. Наприклад, навіть в Одесі є гостели з ціною 70 гривень за добу. Якщо на міській сесії проголосують за 2% для іноземного туриста, то податок цей буде близько 80-90 гривень. І він буде більшим за вартість проживання. З нового року туристичний податок в Україні фіксований і залежить від розміру мінімальної зарплати, а не від вартості проживання, як раніше. Тобто мешканці п'ятизіркового готелю і хостелу заплатять однаково. Стягуватимуть податок із тих, хто орендує квартиру, приватний будинок чи місце в кемпінгу. Але з іноземців і українців вираховуватимуть по-різному. Крім того, податок подобовий і не з номера, а з кожної особи, яка в цьому номері мешкає. За законом, ставка податку для громадян України не може перевищувати 0,5% від мінімальної зарплатні, для іноземців вона у 10 разів більша – до 5%. Але може змінюватися, бо яким буде цей відсоток, вирішуватимуть міські ради. В Івано-Франківську депутати вже проголосували за ставку 0,3 для українців. Це трохи більше, ніж 12 гривень, і 1% приблизно 40 гривень для іноземців. Раніше сума податку залежала від плати за проживання. Якщо вартість номера в готелі, наприклад, 5 тисяч гривень за 5 діб, турист мав доплатити 50 гривень податку. Тепер ціна залежатиме і від кількості людей в номері. Наприклад, двоє українців, які приїхали до Івано-Франківська на 5 днів, заплатять трохи більш як 125 гривень податку, а двоє іноземців – понад 400. Автор поправок до закону про туристичний збір – депутат Верховної Ради Антон Яценко. Він каже, мета нововведень – збільшити надходження від туризму до міських бюджетів. От, наприклад, місто Києва, хочу сказати. Рахували, якщо два лише взяти готелі, наприклад, готель «Турист» і готель «Салют», вони давали спільно десь приблизно до 300 тисяч гривень на рік. Зараз вони будуть давати майже 2 мільйони гривень на рік. І це дуже добре. Так, це стосується і хостелів для іноземців, це стосується і квартири, коли приїжджають псевдоготелі. Знаєте, він готелем не називається, але фактично дає послуги готелю. Депутати Верховної Ради декларують владні структури, що мінімальна заробітна плата повинна постійно збільшуватись. Ну, не може постійно ціна змінюватися в сторону збільшення, бо вона безпосередньо впливає на кінцевого споживача. А кінцевий споживач – це турист. Значить, якщо він буде незадоволений такими умовами гостинності, зрозуміло, ми зменшимо туристичний потік до нашої держави. Тут законодавець він сам спонукає до тінізації готельного бізнесу в Україні. Адвокат Роман Марченко вважає, що податок для українців та іноземців має бути однаковим, а податки для різних категорій готелів, навпаки, мають відрізнятися. Пояснює, чому. Щоб не виходило, що законодавець встановив такі норми, тобто ставка буде така, що турист просто не поїде, або будуть можливі доступні лише там 3-4 п'ятизіркові готелі, а, наприклад, там беззіркові хостели взагалі не будуть користуватися
жодним попитом, тому що через ставку туристичного збору це буде невигідно там зупинятись. Туристичний податок у готелях сплачують у різних країнах світу, він здебільшого залежить від ціни за проживання. У містах України, де податку поки що не узгодили, відповідно до податкового кодексу, туристи можуть платити за старими правилами, каже адвокат Роман Марченко, тобто від 0,5% до 1% від вартості проживання. Інна Мельник, Валентин Блях, Владислав Тягун та Андрій Козюра. Новини. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 моя колега Ірина Терлюк розповідатиме вам про актуальні події в області. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.